Маркіян Мальський очолить Львівщину. Його кандидатуру на засіданні схвалив Кабмін. Мальському 35 років, він є почесним консулом Австрії у Львові та керує західноукраїнською філією відомої юридичної компанії. Ще два тижні тому очолювати облдержадміністрацію він відмовлявся. Чому і коли змінив свою думку, невідомо. Від коментаря журналіста Маркіян Мальський відмовився, пояснивши це високою зайнятістю. Однак пообіцяв поспілкуватися завтра. Позитивне рішення Кабміну розв'язує руки президенту Зеленському. Тепер він може призначити Мальського на посаду офіційно. Коли ми визначимося як уряд про те, що ми когось підтримуємо або не підтримуємо, ми про це повідомимо абсолютно публічно, про те, що ми погодили, а призначати буде президент України. Він буде нести політичну відповідальність за своїх призначенців. Крапка.